Він перший в Україні і найбільший у Європі. Біблійний сад у селі Маріямпіль Галицького району упорядкований і відтепер зможе приймати туристів, які матимуть бажання не лише послухати біблійні історії, але й на власні очі побачити зменшені копії міст, які стали доленосними для Ісуса Христа. Такі як Стаєнка, у якій він народився, чи гора Голгофа, на якій був розіп'ятий. Ідея створення біблійного саду у Маріямполі виникла у професора кафедри ендокринології Івано-Франківського національного медичного університету Володимира Боцюрка ще 8 років тому. Каже, хоч сад здебільшого готовий, робота з упорядкування прилеглої до нього території продовжуватиметься. Треба викласти бруківкою це місце, де всі входять. Треба зробити, звичайно, стоянку для автомобілів. Але тут можна дуже багато ще придумати дечого, по мірі можливості, як фінанси якісь появляються. Кошти на упорядкування саду виділялися здебільшого з екологічного фонду Галицького району. Народний депутат Михайло Довбенко каже, це унікальна локація, адже тут люди матимуть змогу не лише відпочити, але й вивчити Біблію. Тут, якщо пройти весь цей маршрут, який запропонований ініціаторами проекту, то якраз ми маємо можливість вивчити Біблію наяву, Біблію на природі. Ну і ми поєднуємо такі цікаві речі. Торік сад відвідали близько 5 тисяч туристів. Цього року очікують, що їх кількість зросте, особливо у дні прощі до Маріямполя.